Ще 1000 українських морських піхотинців пройшли навчання у Великій Британії. Бійці вже повернулися додому після піврічної підготовки. Королівські морпіхи та спецпризначенці британських сухопутніх військ навчали українських оборонців планувати і вести рейдові операції вдень і вночі. Це перша програма десантної підготовки, яку Велика Британія проводить для України. Тренувалися використовувати, зокрема, протитанкові комплекси «НЛОУ» та переносні ЗРК «Стінгер». Також навчалися підривати так звані «зуби дракона». Від початку 2022 року підготовку у Великій Британії пройшли вже понад 20 тисяч новобранців Збройних сил України. Проблема! Змінити архітектуру Ради безпеки ООН. До цього закличе президент США Джо Байден під час прийдешньої Генасамблеї у Нью-Йорку. Зокрема, запропонує розширити кількість постійних членів. Планує залучити від 5 до 6 нових країн. За даними видання The Telegraph, передусім ними можуть стати Індія, Бразилія, Німеччина, Японія та ПАР. Байден воліє реформувати Раду безпеки ООН, насамперед зробити її більш інклюзивною та всеосяжною. Нині до складу Радбезу уходять 5 постійних членів. Це США, Росія, Китай, Франція та Британія, а також 10 непостійних. Їх обирають на дворічний термін на ротаційній основі. Постійні члени мають право вето, тобто одноосібно можуть заблокувати рішення організації. Для реформування Ради безпеки необхідно внести зміни до статуту ООН. Ці пропозиції можуть загальмувати Росія та Китай. Сесія Генасамблеї ООН стартує вже завтра. Про підготовку та чого очікувати, розкажемо вам вже у випуску «Часу новин» о 21-й годині. Дивіться включення мого колеги Сергія Барбу із Нью-Йорку. Від американців утік винищувач F-35. Про загадкове зникнення надсучасного літака 5-го покоління повідомляють медіа США. Таємничий інцидент стався у штаті Південна Кароліна. Модернізований винищувач F-35B здійснював оплановий політ у тандемі із іншим літаком тієї самої моделі. Однак із невідомих причин пілоту довелося катапультуватися. Натомість винищувач не зазнав неминучої катастрофи. F-35 продовжив політ на системі автопілоту та згодом зник з радарів. У літаку відмовив передавач. Його пошуки ускладнені. У повітряному командуванні США визнають, не знають, де зараз літак. Нині немає жодної інформації про його місце перебування. Самовиці також не повідомляли про падіння винищувача у межах штату. В управлінні авіації припускають, літак зазнав катастрофи у невелелюдному регіоні або потонув у водоймі. Життя, робота і мрії прикордонниць. У столиці відкрили фотовиставку під назвою «Неймовірна». Це історії у фотографіях, що розповідають про сміливість і героїзм українських жінок, які боронять українські рубежі. На виставці побував мій колега Віталій Залевський. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Віталію, то про що ж роботи, які представлені на виставці, ну і які враження у відвідувачів? Яно, показати жінок-героїнь, які ризикують своїм життям заради безпеки українців. Ось така місія виставки «Неймовірна». Це 10 портретів, де жінки в військовій формі, а також в національному вбранні. Тож на відкриття і прийшли деякі героїні, серед них і прикордонниця з Маріуполя Катерина. І от вона розповіла історію, що з 24 лютого вона допомагала вивозити з міста дітей своїх колег. Це було під постійними обстрілами, так і вдалося вивезти 4 дітей. Так,
Це історія про те, що жінки з 24 лютого, коли почалася повномасштабна війна, вони не здалися, вони не почали панікувати, а навпаки повернулися до служби. Це саме стосується прикордонниць, і так вони хочуть надихати інших жінок, що вони можуть все. І я пропоную зараз послухати цих героїнь, які зображені на цих портретах. Кожна історія особлива. І жінки, які служать, вони дуже, дуже особливі. Цей проєкт – це можливість нагадати кожній, що ми можемо набагато більше, ніж ми думаємо. Цей проєкт має дуже велике значення, взагалі, мені здається, для кожної жінки. І вирішили долучитися для того, щоб донести всю цю силу, жіночність, показати суспільству, що жінка в даний час, під час війни, також має вагоме значення. Потрібний час зібратися і виконувати завдання, які на неї покладені. Так, організатори захотіли показати і зламати стереотипи про те, що жінкам не місце у військовій справі. І адже з початку повномасштабної війни і жінки, і чоловіки боронять наші землі від рашистів. І от таким чином хочуть показати і подякувати за це жінкам. Тож, трохи більше про місію цього проєкту пропоную послухати в організаторів заходу. Їх тільки 10. Насправді їх тисячі. Ми не можемо назвати кожне ім'я кожної жінки, прикордонниці або військовослужбовця. Але ми хочемо сказати хоча б таким чином, донести до інших жінок, які несуть службу в наших Збройних силах, дякуємо за те, що ви творите, за те, що ми можемо працювати кожен на своєму місці і відчуваємо вашу підтримку і вашу силу. Тільки підтримуючи один одного, тільки об'єднавши наші зусилля і чоловіків, і жінок, ми можемо вистояти в цій неймовірно нерівній і несправедливій війні. Тож, ось така виставка, і вона буде тривати у просторі Вільна до 24 вересня. Яна, на цьому все, передаю слово тобі. Дякую, Віталію. Віталій Залевський вже побачив, ну і вочевидь радить усім охочим відвідати цю експозицію, яка називається «Неймовірна», де представлені, зокрема, обличчя наших прекрасних жінок, військовослужбовець, зокрема, прикордонної служби України.